Вітаю в ефірі «Спільно» проєкт про об'єднання громад. У студії працює Софія Мусієнко. Щотижня ми розповідаємо про успіхи і проблеми в процесі реформи децентралізації. Сьогодні розкажемо про сільське господарство в громадах. На Луганщині завдяки сільському господарству утворилася й існує громада. На Черкащині родина обжилася козячою фермою і тепер успішно виготовляє делікатеси з молока. А сімейство з Тернопільщини створило фермерське господарство з вирощування равликів. Більше половини доходів Троїцької громади на Луганщині – це аграрний сектор. А 19 з 26 депутатів – сільгоспвиробники. 2 роки тому вони підтримали об'єднання, аби самим господарювати на своїй землі. Деталі в сюжеті Валерії Гацько. Дивіться, це ж не було 1,5 місяці жодного дощу, але за рахунок того, що була технологія, гляньте, яка кукурудза стоїть. Цього чоловіка звуть В'ячеслав Пономаренко. Колись він працював у міліції, але себе знайшов у сільському господарстві. Зверніть увагу на ґрунт, дивіться, які тріщини тут. А якби дощі були, що б ми робили? У мене б комбайни, мабуть, не змогли б зібрати її. В'ячеслав Пономаренко керує господарством «Агротранс». Воно обробляє майже 2,5 тисячі гектарів посушливого східноукраїнського степу на території Троїцької об'єднаної громади. Кукурудза займає 10-ту частину його полів. Я рахував, якщо ці площі дають 4 тонни з гектара, то я вже не втрачаю. Минулого року наше господарство зібрало по 6,7 тонни з гектара. Кукурудза любить вологу, каже аграрій. За його словами, щоб отримати з неї прибуток у зоні ризикованого землеробства, треба вкластися у насіння, підгодовувати сходи і взагалі дотримуватися технології. За кілька сот метрів кукурудзу змінює пшениця. Одне з любимих моїх полей, воно ні разу мене не підвело. Цю пшеницю сіяли теж за сучасною технологією – нульового циклу. Насіння клали в землю прямо по залишках торішнього соняшника. Це дозволило зберегти трохи вологи, але цьогоріч її усе одно не вистачило, розповідає В'ячеслав. Каже, зерно вийшло меншим, ніж хотілося. Я зараз вам відкрию страшну тайну, секрет. Якщо зерно біле... Зараз відкрию вам страшну таємницю. Якщо зерно біле і є укуси клопа, то це фуражне зерно. Якщо зерно темне, склоподібне, то це якісне продовольче зерно. Давайте дивитися. Ось воно, миршаве. Але бачите, усе одно тонне, немає укусів, немає білих плямок. Має склоподібність, має усе. Пересохле зерно треба зібрати швидко, доки воно не осипалося. В агротрансі його прибирають великими комбайнами. Цей зовсім новий, з Нідерландів. Ним керує Сергій Біловол, один з найдосвідченіших механізаторів підприємства. Тут комбайнеру мінімум треба роботи. Комбайн сам усе робить. Керування із джойстиком – усе легко. Я, відповідно до показань датчиків, орієнтуюся – швидше, повільніше або підрегулювати комбайн. Усе це робиться на ходу, без зупинки. Земля і аграрії – це те, що годує Троїцьку об'єднану громаду. Бо тут немає промислових гігантів чи видобутку копалин. З 95 тисяч гектарів 2/3 становлять орні землі. Сільське господарство приносить понад половину усіх власних надходжень до бюджету. І нарешті 19 з 26 депутатів селищної ради – керівники аграрних підприємств. В'ячеслав Пономаренко – один з цих депутатів. Каже, за сприяння аграріїв і створилася об'єднана громада. 3 роки тому вони об'єдналися навколо майбутнього голови Демида Палагна, щоб ніхто ззовні не прийшов на їхні поля зі своїми правилами, розповідає керівник агротрансу. Коли не було громади, усім розпоряджалася райрада, накривала увесь район. Але землею розпоряджався Держгеокадастр. Треба було кілька разів до Луганську виїздити, щоб щось зробити. Постійні виїзди. То не доробили, то переробити, то загубили документацію, то не прийняли рішення. Райрада теж, лобіюючи деякі інтереси, та група, що заходила, обирала голову райради. У нас цього немає, у нас є порядність. Після створення об'єднаної громади депутати встановили однакові правила землекористування для усіх, розповідає голова Троїцької ОТГ Демид Палагно. Каже, жоден з депутатів не лобіює власні інтереси, а якби захотів, то навряд би зміг.
Ні, у нас була договоренність одразу. Ні, в нас була домовленість одразу. Та людина, яка йшла в депутати, вона прекрасно розуміла, чому туди йшла. Свої інтереси – це осторонь, найперше – інтереси громади. Вони навіть між собою цю ситуацію дуже сильно контролюють. Насправді, участь сільгоспників у житті громади є ще більш значною, говорить голова. Вони допомагають школам, медицині, місцевому спорту. Цього літа створили благодійний фонд, щоб акумулювати гроші для вирішення більш серйозних питань. В планах у нас в тих населених пунктах. В планах у нас у тих населених пунктах, де вже спроєктовані реконструкції водогонів, ми сподіваємося на допомогу керівників агроформувань. Ми ж не можемо комунальним підприємствам всюди це все зробити. Будемо просити керівників, щоб вони допомогли нам реалізувати ці проекти. Щоб вони нам допомагали реалізувати ці проекти. Ведучи свій позашляховик через поля, аграрій В'ячеслав Пономаренко розповідає про допомогу місцевій школі як про задоволення. Я це називаю станом душі. Але депутата Пономаренка турбує наповнення бюджету громади, щоб у ньому вистачало грошей на її проекти. Зараз працюють над платою за землю. Минулого року ми зібрали усього-навсього 50% декларацій. Цього року є тенденція зростання. Вже 61% люди здали декларації. І в нас там ще є певні заходи. Гадаю, доб'ємося, щоб хоча б 80-85% добровільно люди будуть ходити і платити податки. Тому що громада розвивається з податків. Про розвиток і перспективу сільського господарства для об'єднаних територіальних громад сьогодні поговоримо з депутатом Одеської обласної ради Михайлом Лазаренком. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Михайле, прокоментуйте, чи поширена така практика, коли захист інтересів аграріїв стають причиною для створення ОТГ? У нас в Балтському районі теж створена одна з найбільших ОТГ в Одеській області, одна із перших в Україні. Тому відверто скажу, що є великі плюси, але є деякі мінуси при створенні ОТГ. Що касательно землі. Ну, ви знаєте, що навіть ця війна, яка зараз йде на Сході, то вона йде за територію, за землю і за вплив. Тому земля – це перша чергу. І однозначно, коли створюється ОТГ, то повинні співпасти усіх інтереси, як і аграріїв, так же і соціальної сфери, і людей-пенсіонерів, які віджили практично і відпрацювали свій потенціал вже на Україні. Тобто в цій громаді аграрії зробили правильно, вони об'єдналися і утворили об'єднану територіальну громаду. В більшості, де збираються громади по Україні, зараз створилася ще одна нова, і багато їх утворюється, тому що ми затверджуємо план на сесіях обласної ради. Я вам хочу сказати, що в першу чергу це є ініціаторами сільхозтоваровиробники для того, щоб захиститися, як і казав колега, захиститися від заходу великих корпорацій на ту чи іншу територію сільськогосподарської землі. А як може вплинути цей захід? Ну, ви знаєте, якщо це не об'єднана територіальна громада, якщо немає співпраці між фермерами, якщо немає одноосібниками та всіма формами власності, які працюють на землі, тому заходити агрохолдинги. Якщо заходить агрохолдинг, він може перший рік показати високу орендну плату, побавити пайщиків обіцянками, а далі він поставить на те, що їм сподобається. Більше того, коли заходять великі агрохолдинги, у них немає великого представництва. Тобто, у них немає агрономів, немає спеціалістів, немає офіса, куди б могла людина звернутися. Розумієте? Тому починається розрив між пайщиком і керівництвом агрохолдингу, і страдають в першу чергу соціальна складова, тобто школи, дитячі садики, будинки культури і таке інше. А тут фактично все виробляється і залишається на місці в громаді. Однозначно. А якщо інтереси аграріїв з іншими громадянами, мешканцями громади, все ж таки матимуть певний дисонанс, думки не зійдуться. В більшості Україна сільськогосподарська країна, тому аграрії націлені на те, щоб громади розвивалися. Малі села, містечка і в принципі, об'єднані територіальні громади. Чому так? Тому що, якщо буде певні комфортні умови для розвитку, тобто буде працювати садик, буде працювати школа, буде дитячі майданчики і таке інше, то будуть залишатися люди, зменшиться еміграція. Якщо буде тільки міграція, однозначно не буде кому навіть працювати на цій землі. Піде міграція, будуть заходити звні. І все, тоді пропадає територія, вимирають села. Гауду, Качоту, Шевер,
Моцареллу із козячого молока виготовляє родина Усиків з Карашинської громади на Черкащині. Про них ми вже розповідали в «Спільно», тоді вони мріяли про власну ферму. Що вдалося зробити або здійснити мрію і чи допомогла їм у цьому громада? В сюжеті Ольги Гуржій. Мордашечка, припєвочка, а це хто в нас? Липка, липка. Ще 5 років тому Ольга Усик не уявляла, що житиме в селі. Її родина мала бізнес і непоганий дохід. Та раптово сім'я втратила власну справу і знайшла себе у тваринництві. Так у селі Глушки з'явилася козина мініферма. Заходьте, заходьте, козочки, п'ємо водичку. П'ємо водичку і відпочиваємо, козочки. Розпочинала родина із однієї кози. Нині ж має їх 500. 35 дійних і 15 козенят. Зараз ви бачите, якими вони були взимку. Тоді ми спілкувалися з родиною вперше. Кози жили у всіх можливих приміщеннях. Ми додали до стада нову породу. Ну, це був у нас цап полтавський. І всі козенятка народилися біленькі, гарненькі. Ми вирішили їх залишити собі. Коли в нас було менше козочок, то в нас було більше роботи і більше проблем. Ну, ми вчилися, можливо, за цього. Пасти кіз родині допомагає мама Ольги Лідія Никифорівна. Вона подарувала доньці першу козу. З неї все і почалося. Просто йду, щоб мені вдома не застаріться, щоб мені прохожуватися. І це виходить в мене десь кілометрів до 5 в день. О, у моїй 80 років. Пасуть кіз двічі на день, каже пані Лідія. І додає, так і тримати їх легше, і молоко смачніше. Вони трошки попасуться на травичці та й шукають листя. Одна козочка така є, що вона нагинає деревину, держить її так на шиї. Всі збігаються до неї їсти. Кожна кізочка на фермі має власне ім'я – Пір'ячко, Боня, Маргоша, а це улюблениця господаря – Мордашечка. Ми ще розраховуємо, що вона буде доїтися гарно. Ми ще любимо тварин. Якщо їм дати любові, то вона буде тоді гарно молока давати. Сільське господарство для цієї сім'ї – єдине джерело доходу, тому усики повсякчас намагаються розвивати справу. Минулого разу, коли ми були в гостях у родини, громада обіцяла допомогти фермерам з пилорамою для будівництва хліву. З цим не склалося. Тоді сім'я попросила допомогти із орендою землі. Ми звертаємося до нашої громади, до Анатолія Сергійовича, голови нашої громади, і він допомагає. Да. Написали заяву, виділили нам землю. Мова йде про ці 2 гектари землі. Орендувати їх родина мріяла давно. Зараз завершують оформлення документів. Якраз ця земельна ділянка біля нашої хати, недалеко. Тут дуже гарно. Ми дуже вдячні нашій громаді, що вони пішли на зустріч і виділили цю землю. Тут родина планує вирощувати корм для своїх кізочок та заготовляти сіно. Козочки дуже люблять повертати на цей бугор постійно. Вони наче відчувають, що це тут вже їхня земля. І вони дуже люблять ці трави, які тут ростуть. Тут такі жовтенькі такі трави ростуть, вони дуже їх смакують. Побачити, що роблять із козячого молока взимку, нам не вдалося, адже тварини були кітні. У літній період з молока пані Ольга виготовляє різні види сирів, вершки та морозиво. Нині освоює рецепт нового для себе сиру «Шевр». Сьогодні вже 24 години пройшло, ось дивіться, який згусток у нас ми отримали, о, і тепер ми його не ріжемо, як на ті сири, а ми просто переносимо його на густеньку марлю і відсіжуємо. Щоб їхню продукцію впізнавали, родина розробила власний бренд і назвала його «Кізонька». Це ми розробили логотипчик осе, ми вже хочемо з нашим логотипом продавати в магазинах продукцію. Нині фермери виготовляють 7 видів сирів. Є тут і звичайні, і копчені. Бринзочка ось є така, маленька бринзочка. Тут ось гауда качута, значить згущене молоко ще є ось у нас. Окрім цього, продають масло, морозиво, вершки і не втрачають надію побудувати для кіз справжню ферму. Для цього написали бізнес-план і подали його на грант, каже Ігор Усик. Якщо виграють, на цьому місці зможуть побудувати ферму на 100 кіз. З 2 сторон будуть ворота, посередині буде доїльний цех і тюки з сіном ми теж посередині положимо, щоб козочкам було тепліше. Кормовий стіл буде посередині і буде їздити трактор, щоб вибирати і подавати корма. Очікують селяни і на підтримку громади. Співпрацювати, кажуть, готові із місцевою владою і з фермерами-однодумцями.
Я очікую змін від децентралізації, від цих громад. Тому що раніше це була утопія. Зараз, коли з'явилися громади, з'явилися нові сільські голови, це якби лучик світла на землю. Ми в будь-якому місці зможемо працювати, аби було натхнення, була віра і любов. Яка вигода для громади може бути з такого фермерського господарства, в якому працюють селяни в цій громаді? У нас теж є ферма, ми теж розвиваємося, але трошки іншими масштабами. Відверто скажу, яка вигода буде від таких ферм? Ну, я думаю, в першу чергу, головне, щоб вони себе задовольнили, тих людей, які вокруг них живуть. Це перше питання. Друге питання – вони освоюють ту чи іншу територію. Тобто там ми бачимо старенький будиночок, да, заброшені теж якісь сільськогосподарські там будівлі. Тому якщо вони працюють на себе, забезпечують свою сім'ю, і з тих 50 кіз, яких вони є, вони ще питаються і продавати натуральну продукцію, я думаю, що вона сертифікована, то я думаю, що це буде тільки зиск. А в цілому, я думаю, що треба розвиватися трошки на вищому рівні. А що касається… А як це можна зробити? Ми почули в сюжеті, що громада допомогла, власне, героям нашого сюжету з землею, дала її в оренду. А чим ще може вона допомогти? Я скажу так, сама основна допомога від влади на сьогоднішній день – це коли влада не заважає працювати на селі і на землі. Що касательно дала громада чи дасть сільська рада? В будь-якій нормальній сільській раді, я думаю, в більшості вони нормальні, сільська рада теж виділяє землю, які знаходяться на території сільської ради, або ж адміністрація. Тобто я не бачу і не знаю таких прикладів, що хтось хотів би займатися тим більше на сьогоднішній день тваринництвом, щоб не виділялася земля. Угу. Просто є в них порозуміння, і слава Богу. Але в цілому ферми повинні бути більш-менш в нормальних умовах, а виготовлення продукції, які будуть продаватися в сітях, вони повинні відповідати стандартам. Я не кажу європейським стандартам, але стандартам. Власне, гроші на це шукають і хочуть залучати міжнародні, можливо, гранти. Чи існують такі? І в який спосіб ще можуть вони реалізувати свою мрію? Я хочу сказати відповідально, що на сьогоднішній день і Приватбанк хорошо підтримує товаровиробників, Авальбанк досить непогано, і Ощадбанк. Що касательно грантів, ну, я глибоко сумніваюся, що ця ферма зможе виграти якийсь грант, тому що бізнес-план вони можуть написати гарний, але якщо подивитися, що вони можуть показати, чим вони можуть заложити, які, то і я бачу, що людина, яка була в сюжеті, вона не фаховий спеціаліст, він не зоотехнік, він ветеринарний лікар. І та продукція, яка вона виготовляє, ну, дай Бог, щоб вона була якісна. Але коли будуть гроші, то можна буде найняти і спеціалістів, власне, які будуть в цьому добре розбиратися. Я з вами можу погодитися, ще раз хочу сказати. Є гроші закладені і в районних радах, і в обласних радах. Гроші для малих підприємств, і тим більше, ще раз наголошую, тваринницьким виділяються. Тобто, у нас в обласній раді виділяються кошти. Перш за все, потрібно спитати в них. Звісно. Молода родина чи не щодня їздить в Шумську громаду з Тернополя, аби там розвивати сільське господарство. Але ферма незвичайна – Равликова. Чи є попит на цей делікатес на Тернопільщині і як це смакує, куштувала наша Аня Василенко. В номінації «Найкреативніший бізнес» нагороджується Бейдель Яна із села Угорськ. Власник першого равликового бізнесу в громаді. На святкуванні Дня Шумської громади Іванку Бейдель відзначили за новітній підхід у веденні тваринництва. Дівчина зі своїм чоловіком вирощують равликів. Їхня ферма розташована у маленькому селі Угорськ Шумської громади. Сюди подружжя приїжджає з обласного центру, аби доглядати за равликами. Ферму розмістили на городі біля будинку бабусі та дідуся. Вони ж і допомагають онукам у такому незвичному господарстві. Дідусь нас одразу підтримав, бабця трошки скептично до цього відносилася. Але коли цього року до нас там приїжджають люди, ми собі спілкуємося, щось там про равликівництво, бабуся активно долучається до розмови, говорить, як взагалі працює ця ферма. Вони влялися в цей процес, і так що вони також нам в цьому дуже допомагають. Жартували з бізнес-ідеї молодої родини спочатку і сусіди, розповідає Іванка. Дехто, можливо, сміявся, неодноразово приносили дідусеві з бабцею равликів, поматію з лісу і питалися, чи часом це не наш равлик заблукав. Тепер в успіхах їхньої справи ніхто не сумнівається.
Усіма господарськими справами по догляду за равликами займається чоловік Іванки Андрій. На цій площі то є загороджено 17 сотих землі, відведено під равлика, і ще 3 сотих відведено під відгодівлю равлика. Щоб равлики не втекли з ферми, їх огороджують сольовим бар'єром. Живуть вони на спеціальній рослині, яка називається перко. Це гібрид ріпака із пекінською капустою. Тут ростуть маленькі равлики. Пізніше їх перенесуть на іншу територію. Рослина, в принципі, відіграє дуже важливу роль на етапі зростання равлика від малька до відгодівлі. Рослина створює мікроклімат, який забезпечує нормальне проживання під час сонячних днів, дощових днів. Вони ховаються собі під листками. В середньому на площі 5 сотих посіву перко можна виростити 1 тонну равликів. З цієї території, де живуть їхні мальки, Іванка та Андрій планують виростити 3 тонни равликів. Доглядати за равликами непросто. Їм потрібен щоденний полив, комфортні умови взимку та спеціальне харчування із суміші зернових та вітамінів. Обов'язково має бути година, коли вони їдять. Це приблизно 8 година вечора, 8:30, коли вже повітря охололо, і равлик помаленьку починає вилазити з-під щита. Равлики, які вже можна реалізовувати, виглядають ось так. Такими вони виросли з малька менше, ніж за рік. Найзатребуваніший цей першосортний, але реально найсмачніший це йде не оцей третій сортний равлик, тому що в нього дуже ніжне м'ясо. Саме з нього ми робимо маринованих равликів. Чим можуть допомогти інші громади своїм мешканцям, якщо ті захочуть організувати схожі ферми, як ми побачили в сюжеті? Я хочу сказати відповідально, де б я не був в світі, я був в 45 країнах світу, я везде зустрічаю українців. І знаєте, коли ми подивилися з вами цей сюжет, я диво даюся, коли люди з міста приїхали і займаються вирощуванням таких екзотичних тваринок, як можна так сказати. Я щиро радий за таких людей. І саме основне, це дуже правильно, коли люди створюють свій сімейний бізнес і, власне, знаходять себе на Україні, вони зібрали манатки, чемодани і поїхали в Польщу, в Венгрію, в Чехію чи куди. Тому, якщо є в людей бажання і є підтримка місцевої влади, то абсолютно все можна зробити. Якою має бути ця підтримка? Як громада і чим може допомогти? Ну, в першу чергу, це не мішати, я перше казав. І ще раз можу повторитися, коли не заважають. По-друге, коли вони їх чують і допомагають. Виділення землі, передача ставка в оренду, передача земельної ділянки в оренду, чи старих приміщень, таке інше. Це сама основна допомога. Чи можливо в громаді створити кооператив, щоб створювалися подібні ферми? Ну, ми маємо багато прикладів, коли селяни, і ми до цього підходимо на часі, що треба створювати кооперативи, тому що навіть якщо вирощування зернових, колосових, технічних культур, якщо одноосібник не оформлений, якщо він не є платником ПДВ, то він втрачає на кожні продані тонні 1000 гривень. А що касається тваринництва, то тут дуже велика проблема, на превеликий жаль, уже тваринництва майже нема на Україні. Нема молочнотоварних ферм, нема свиноферм, ну, тобто вівчарства – це поодинокі випадки. І я хочу сказати, що коли заходиш в супермаркет, або будь-який магазин, молоко, сметана, сири, все, що хоч є. Я собі задаю завжди питання, а кого ми доїмо? Доїмо африканські країни, веземо пальмове молоко, сою мішаємо, бадяжимо, а потім ми переживаємо, що наші діти хворі там і таке інше. Тому, я думаю, якщо ми не повернемося до тваринництва в цілому в країні і не запрацює воно, то повірте мені, що і аграрний сектор буде просідати, тому що на сьогоднішній день не фермери піднімають Україну. Це земля віддає те, що було накопичено. Зрозуміло. А який попит взагалі реалізації, внутрішньої реалізації з таких от ферм? Чи українцям все ж таки до вподоби національні, більш такі звичні страви? Пам'ятаєте, коли з'явилося сало в шоколаді, то всі їхали у Львів почастувати чашку кави і обов'язково попробувати, що таки є за продукт. Тому однозначно, коли ми пересікаємо границю і ми десь їмо якісь екзотичні продукти харчування, то чому їх не попробувати в Тернополі, Львові і таке інше. Але, я наскільки знаю, то 80% це експортується в Європу. Підсумовуючи нашу розмову, що порадити громадам, аби сільське господарство все ж таки розвивалося в Україні?
Хочу сказати, що я в сільському господарстві з 1979 року. Це вже забагато, мабуть, да? Але я можу сказати, мій досвід підказує, і коли ви дійдете до того, що треба створювати об'єднану територіальну громаду, то обов'язково її треба створювати не один район і одна територіальна громада, тому що центр буде вигравати, а останні села будуть програвати. Треба об'єднувати громади коло одного крупного села, під'єднувати 5, 6, 7, але щоб від центра до останнього села було б хоча б 15 кілометрів, і саме основне, щоб була структура, тобто дорога. Якщо дороги немає, вибачте, мені все буде накриватися, тому що люди, живучи в громаді, вони повинні мати соціальні благи, тобто це доступна освіта, медицина і таке інше. Ви ж знаєте, що зараз відбувається в освітянській галузі, а тим більше в медицині. Тому дорога в першу чергу. Дякуємо вам, Михайле, за вичерпні відповіді. Дякую вам, бажаю всім здоров'я. Якщо ви пропустили цікаву тему, шукайте запис випуску в соціальних мережах за назвою «Спільно». А якщо у вас є цікава тема з вашої громади, то надсилайте її на адресу, яку бачите внизу екрану. До зустрічі за тиждень! Дивіться у наступній програмі. На Черкащині в громаді мають інтернет-сайт і дублюють його газетою, аби інформація дійшла до кожного. На Полтавщині, за словами голови, радіо для мешканців важливіше, ніж дороги. На Закарпатті активіст випускає і розповсюджує громадську газету «Власноруч».